Так, давайте зробимо не так. Я дуже вас буду просити. Всі ви, Максим, дуже красива в тебе іграшка. Бачу, що всі вже можете користуватися, так, своїми ніки собі виправляти. Давайте підпишемося так, як ви є, Максим, будь ласка. Ти Зарецький Максим, я хочу бачити Зарецького Максима, добре? Будь ласка. Я ж не підписана, не зрозуміло як. А я то розумію, хто це. А як буде там, чи Віталій Юрійович, чи Вікторія Анатоліївна, вона ж то не знає, хто такий Халі-Галі, чи Халі-Валі, хто це такий, так? Все, мої хороші, ми починаємо з вами працювати. У нас зараз буде останній урок онлайн, це українська мова. Ми продовжуємо з вами говорити на тему текст, і ми сьогодні на уроці, ми на минулому уроці розбирали з вами, що таке абзац і навіщо нам потрібен абзац, для чого він служить, цей абзац. Сьогодні ми будемо говорити з вами на тему, ми сьогодні будемо вчитися складати план до тексту і створювати текст за планом. Тобто, навіщо нам буде план, ми будемо з вами на уроці дізнаватися, навіщо взагалі користуватися планом, що цей план нам може давати і для чого взагалі його потрібно складати. Добре, не будемо гаяти часу, переходимо з вами до роботи. Будь ласка, отже, зараз презентація щось не хоче у нас вмикатися. І поки в мене вмикається презентація, давайте з вами пригадаємо. А що це за урок? Українська мова. Так, трішечки у нас зависло, так? Отже, так. Зараз перепідключу нашу презентацію, вибачте. А який урок? Українська мова. Ну, у вас ж має бути розклад. Ну, хіба ви не знаєте, який ще досі урок у нас? Ну, шановні, ну трішечки ж треба бути уважнішими, все. Як готуватися до уроків, якщо ви не знаєте уроки? Отже, будь ласка, ми починаємо наш урок. Так, з текущого. Зараз вмикається наша презентація, і ми з вами починаємо працювати. Все, уже у нас налаштовані на роботу, уже вимкнули всі зайві предмети, які можуть заважати, прибрали всі зайві предмети, які будуть нас відволікати від уроку. Я задала запитання, що таке текст? Будь ласка, Коля. Текст – це речення, які зв'язані між собою. За змістом. Що ми можемо з вами зібрати до тексту? Заголовок. Заголовок. Скажіть мені, будь ласка, кожен текст має свою тему, і в кожному тексті є головна думка або мета цього тексту. Скажіть мені, будь ласка, які є типи текстів, Злата Свистун? Текст оповідь, текст розповідь, текст есе і текст міркування. Що таке текст опис, будь ласка, Варвара? Що ми знаємо про цей текст? Там описується різні предмети. Текст, якому описується, так? Так. Опис, якийсь ведеться. І текст-опис ми можемо віднести до художньої літератури. Скажіть мені, будь ласка, що таке текст-розповідь, Влада Бабич? Це там щось розповідає. Текст, якому про щось розповідається. Що таке, Рінат, текст міркування? Текст міркування – це там, де ми розмірковуємо, правильно? Виражаємо якісь думки, правильно? А що таке текст есе, Даша? Це коли ти описуєш сам про себе. Тобто текст есе – це коли ти висловлюєш власні думки. Це висловлення власної думки. Скажіть мені, будь ласка, яка будова тексту? Давид Коршаков, будова тексту. Будова
Це значення основна частина і кінцівка. І кінцівка. Добре, зараз наше завдання. Перед вами є чотири правила. Абзац, мета, тема, текст. Ми знаємо з вами, що це таке. Ми з вами про це неодноразово говорили. Перед вами з'являється пояснення цих слів, зв'язані за змістом речення, те, про що, про кого там йдеться, це ціль, з якою створений текст, частина тексту між двома відступами. Нам потрібно з'єднати правильне твердження, тобто знайти, з'єднати правильне твердження. Що таке абзац? Перед вами є чотири визначення. Скажіть мені, будь ласка. Це про... Максим, будь ласка. Це про що? Про когось там розповідається. Максим, на минулому уроці ми з вами розбирали тему абзац. Зв'язані за змістом речення. Класно, вообще супер, молодці. Це абзац. Будь ласка, Рінат. Це речення, об'єднані спільною думкою. Це речення, об'єднані спільною думкою. Абзац, пригадуйте, абзац містить одне або це великий за змістом що? Текст, який ділиться на частинами. Тобто це абзац, це частина тексту між двома відступами, можливо. Що таке мета? Це ціль, з якою створений текст. Створений, дякую, Кіра, текст. Що таке тема? Це те, про що, про кого там йдеться. І що таке текст? Зв'язані речення між собою за змістом. Отже, будь ласка, вдома ще раз повторити, що таке абзац, мета, тема і текст. Будь ласка, а ми відкриваємо наші зошитки і записуємо. Сьогодні у нас 30 вересня, класна робота. Прописуємо, пригадуємо елементи написання буковки ЧА. Так, з маленька і з буковками А, В, Е, І. Будь ласка, велика та маленька. І записуємо, будь ласка, речення. Золота красуня, осінь чарівниця. 30 вересня, так? 30 вересня. Класна робота.
Це... Ні. Ну, чекаємо жосих. Я почула, що ви вже зробили. Це. Це все. Угу. Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми будемо працювати з вами зі сторіночкою підручника 26-27, тому, будь ласка, відкриваємо наш підручничок. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися складати план тексту, створювати текст за планом. Тому, будь ласка, сторіночка 26, параграф 8, відкрили, будь ласка, підручничок і починаємо з вами працювати. Давайте зараз з вами подивимося на завданнячко номер 1 на сторіночці 26, точніше вправа 1 на сторіночці 26. Нам потрібно подумати, чому так названо текст. По-перше, нам перше треба прочитати легенду, подумати, чому ця легенда має таку назву. Будь ласка, «Білка в човні». Даша починає читати, ми уважно всі слухаємо. Рибалка ставив сітки на лящів у залитий поводком. Луках він повільно пробирався чорним крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз вже перетворився на мокру перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега. Білка відразу вискочила з човна й пострибала в ліс. Отже, рибалка ставив сітки на лящів, правильно, у залитих паводком луках. Він повільно пробирався човном крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен у човні. Зараз же перетворився на мокру перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега, білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс. Скажіть мені, будь ласка, на скільки абзаців поділено цей текст? Три абзаци. Чому? Тому що три крапки. Ну, не три крапки. Тут крапок, якщо рахувати, то в реченнях буде більше. Чому ми ділимо цей текстик, цю легенду на три абзаци? Тому що там є... Тому що перший розповідає... Тому що у нас є три частини, правильно? Це зачин, основна частина і кінцівка. І кожен абзац, як ми говорили, що кожен абзац, він що?
щось нам повідомляє. Перше, що ми дізнаємося з першого абзацу, який складається із двох речень, що рибалка ставив сітки на лящів, так? І повільно пробирався крізь кущі. Далі, в другому абзаці ми дізнаємося, що з одного з кущів до нього стрибнула якийсь грибочок, стрибнув, так, і перетворився на мокру білку. І в третьому абзаці ми дізнаємося, що рибалка довіз білку до берега, і білка відразу пострибала в ліс. Тобто, три частини тексту і три частини починаються з абзацу, з нового рядочка. Кожен абзац у нас починається, бачимо, з відступу. Ми про це з вами говорили. Діти, що ж таке у нас паводок? Паводок – це тимчасове підняття рівня води в річках. Пригадайте, коли бувають такі паводки? Ми в другому класі вчили. Після якої пори року? Зима, коли починається танення, стрімке танення снігу, можуть бути паводки, коли вода в річці піднімається вище свого рівня. Так, добре, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зараз розташувати пункти плану відповідно до змісту нашого тексту. Отже, у нас є з вами... Ось такий план. По-перше, давайте запишемо з вами вправа 1. Що таке план, діти? Ми зараз з вами дізнаємося, і ви зрозумієте. План – це послідовність викладення думок. План складаємо із коротких розповідних або питальних речей. Складається план для того, щоб потім краще було переказувати за допомогою цього плану, краще було переказувати той чи інший текст. Отже, нам потрібно зараз, ми тільки що прочитали легенду, так, «Білка в човні». Казк, ну, оповіданнячко, тексти по-іншому можемо сказати. І зараз уже у нас є ось побудований план, але цей план стоїть не в правильному порядку. Тобто до кожної частини ми з вами складаємо план. Ми знаємо, що основна частина в тексті може бути найбільшою, тому плану може бути в основній частині, план з основної частини може складатися з декількох речей. Отже, перше, що у нас є, рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. Скажіть мені, будь ласка, який буде перший пункт плану? Рибалка ставив сітки на лящі. Про що ми будемо розповідати, коли ми прочитаємо в плані ось таке речення, план, перший пункт плану, рибалка ставив сітки на лящі. Про що ми тут будемо розповідати? Про що ми можемо розповісти? Що він буде... Що рибалка, так, ставив на сітки на лящі в удалитих паводках луках. І що він повільно пробирався крізь кущі, до що стирчали з води. Тобто ми можемо тут розказати. Який буде другий пункт плану? Дивний гриб стрибнув у човен. Дивний грибочок стрибнув у човен. Що, про що ми тут розповімо? Що білка... Що на одному з кущів рибалка побачив дивний рудуватий грибочок. І раптом цей грибочок заскочив до нього у човен. І у човні він вже перетворився на мокру, перелякану кого? Білочку. Ну і третій, рибалка довіз білку до берега. Будь ласка, давайте зараз ми по порядку запишемо. Посередині пишемо, під словом, під вправою пишемо план. Слово «план». Під правою? Під правою ми пишемо слово «план». А я вправо не записував. Ну, я дуже рада, я говорила, що треба не плани, а план. План. А можна просто план уже написати і все? Можна. Будь ласка. І перший пункт, кожен пункт плану ми пишемо з нового рядочка. Ставимо циферку 1, так, як і в нас тут. 1. І перший пункт плану без дужечки, без нічого. 1 крапочка. Рибалка ставив сітки на лящі. Це перший пункт плану. Записуємо. Далі. З нового рядочка. 2. Дивний гриб стрибнув у човен. 3. З нового рядочка. Рибалка довіз білку до берега.
является статичью жизни у него еще есть у этого дебила. Очень мило. Человек, наверное. Богдан, очень мило. Яна Сергіївна. Так. Все. Що що переписувати? Глеб, скажи, пожалуйста, ну, чим ти слухав? Ну, я ж тільки що пояснювала. Пишете план і записуєте ось оці три пункти плану в правильному порядку. Я тільки що їх назвала. Ну, чесно, ну, я взагалі в шоці просто. Все. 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 Ні. Я чекаю. Отже, ще раз, план – це послідовність викладення думок у тексті. План може складатися з коротких розповідних або питальних речень. В нашому випадку наш план складається з коротких розповідних речень. За допомогою плану ми можемо з вами переказати, ми не можемо, а план створюється для того, щоб допомогти нам пригадати, про що буде мова йти в тій чи іншій частині, і допомогти нам переказати текст. Ну, давайте спробуємо тепер за допомогою цього плану переказати прочитану легенду «Білка в човні». Хто спробує? Давай, Діма. Рибалка стала в сітки на ліщі. Узяли їх поводком, поводком в луках. Він повільно пробирався. Саша, о, Дімуля, ми не читаємо. Ми не читаємо. Ми от за першим пунктом плану. Рибалка ставив сітки на лящів. Ми зараз з вами пробуємо переказати, що, яку відповідь ми можемо дати на це запитання з нашого плану. Ну, про що ми дізнаємося? Що рибалка ставив сітки на лящів, так? У залитих паводком водойма. Так? Далі, що він пробирався крізь каші, які стирчали із води. Другий пункт плану. Дивний гриб стрибнув у човен. Про що ми можемо тут розповісти, Коля? Дивний гриб стрибнув у човен. Він хотів, щоб його довезли до берега. І цю білку. Тобто, що ми дізнаємося, що ми можемо розказати, що на одному з кущів так, рибалка побачив дивний клубочок, і раптом цей клубочок стрибнув до нього у човен, і потім перетворився на мокру перелякану білочку. І третє пункт плану. Рибалка довіз до берега білку. Що рибалка довіз тваринку до берега, і білка дуже швидко вискочила із човна та побігла в ліс. Тобто, якщо переказувати, тобто план допомагає нам переказати. І ось ці пункти плану, вони створюються для того, щоб уже частково ви розуміли, про що буде мова йти в тому чи іншому
підпункті. Добре, крокуємо з вами далі. Запам'ятайте правило. Це правило у вас є в підручнику на сторіночці 26, я вже неодноразово його повторювала, що план – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких розповідних або питальних речень. Добре, будь ласка, давайте подивимося з вами на завданнячко номер 2, точніше вправа номер 2. Нам потрібно зараз з вами прочитати і подумати, що треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Подивіться, а це записувати? Ні, поки що ми нічого не записуємо. Будь ласка, давайте зараз подивимося і прочитаємо ось ці частинки. Будь ласка, Максим, читаємо. Мікрофон. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть попелиця. Й випустить краплинку солодкого соку. Зліже мурашка слової ласощі й ну іншу ласкотати. Отже, давай я швиденько. А навколо них клопочуться метушливі мурашки, для них попелиця те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку, зліже мурашка свої ласощі, і іншу лоскотати. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці, запустили свої хоботки під кору вербовий сік, смокчуть. Так попелиці мурашок годують. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми сказати, що це текст? Так. Ні. Ні. О, ні. Так, так чи ні? Ні. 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 Ну, чому? Чому це не текст? Речення стоять не в правильному порядку. Тому що речення стоять не в правильному порядку. Щоб це був текст, нам потрібно речення поставити в правильному порядку. Яке буде тут перше речення? На тоненьких гілочках верби дружно сидять попелиці. На тоненьких гілочках верби дружно сидять попелиці. Правильно. Добре, запускали свої хоботочки під кору вербовий сік смокчуть. Друге, це що? Тобто це у нас буде зачин, з якого ми дізнаємося, що на дереві сидять попелиці і що вони смокчуть вербовий сік. Так. Друге, яке буде... А навколо них і далі йде основна частина, що метушливі мурашки. Для них попелиця – це те саме, що корова для людини. Підскоче, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть попелиця, випустить краплинку солодкого соку, зліже мурашка свої ласощі та й іншу лоскотати. Тобто це є у нас основна частина. І кінцівка – там попелиці мурашок годують. Тобто йде у нас підсумок. Подивіться, будь ласка. У нас є з вами... план. Попелиці смокчуть вербовий сік, як ласують мурашки, і попелиці мурашок годують. Давайте зараз з вами розташуємо абзаци відповідно до пунктів плану. Перше, ми тільки що з вами сказали, що на тоненькій гілочці верби навколо клопочуться метушливі мурашки, і так попелиці, що мурашок годують. Отже, ми тільки що з вами розташували наш текст за нашим планом. Попелиці смокчуть вербовий сік. Ми дізнаємося, що на тоненькій гілочці верби сидять попелиці, які смокчуть вербовий сік. З другого, як ласують мурашки. І ми дізнаємося, як же мурашки ласують ласощі свої. Так? І що вони? Попелиця лоскоче, мурашка біжить, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть попелиця, в неї випустить краплинку солодкого соку, зліже мурашка на свої ласощі, і в іншу побіжить лоскотати. Ну і підсумок, так попелиці мурашок годують. Добре, будь ласка, зараз наше завдання. Записали вправа 3. Вправа 3. Що, Максим?
А я когда-то этот просто увидел на земле там нору к муравьям и этот и хотел посмотреть на них. А меня один муравей берет просто с клешнями какой-то большой и берет, залезает на палец и кусает прям вены. Та ти що? Ні, ну мурашки вони такі, що вони кусаються і вони кусаються боляче. Що, Коля? А ми коли були в Словакії, ми пішли гуляти з вами, і просто там виліз лебідь на нас і просив кушати. Капець. Так, що, все, починаємо працювати. Можна я скажу останню? Кажи. Ми коли з друзями сиділи на качелі, і за нами... И шли рой красных муравьев. Так они за нами на качели стали залазить. Конечно. И кусаться еще ж небось начали, да? Так, ну все, добре. Не, а я просто сидела, у нас там с какой-то дырки непонятной, или там кости валялись. Там красные муравьи тупо взяли, мы сидели на трубах, а они по трубам начинают залезать. А чорний так, все. Все, тиша. Будь ласка, ми записали з вами вправу 3. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами прочитати запис і подумати, чи завершений цей текст чи уривок, і чому ви так думаєте, дати відповідь на запитання. Будь ласка, у когось хтось шарудить, не треба шарудіти. Будь ласка, Рінат читає цей текст. Птахи відлітали у вірій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. Доставка, на якому... Доставка. Доставка, на якому птах залишився зимувати. Отже, дивіться, скажіть, будь ласка, чи можемо ми сказати, що це закінчений текст? Ні. Ні. Скажіть мені, будь ласка, ось оця частина, яку ми з вами прочитали, до якої частини відноситься? До зачину з основної частини чи, можливо, кінцівки? Можливо, кінцівки. Ні. Ой, зачин. Ні. Це у нас, дітки, є що? Це є у нас основна частина нашого тексту, в якій ми дізнаємося, що птахи відлітали у вирія, молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря, тому що в нього було зламане крило. І доставка, на якому птах залишився зимувати, і три крапки, вибачте, нам потрібно продовжити з вами буде ось оцей текст. Тобто в нашому тексті... Точніше, наш текст, якщо він, точніше, він має, я помилилася, я не так просто пояснила, що наш текст має зачин. Так і відлітали у вирі, молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. Немає в цьому тексті основної частини і кінцівки. От скажіть мені, будь ласка, як ми могли б продовжити наш цей текст? Доставка, на якому птах залишився зимувати, хто міг навідатися? Міг навідатися рибалка, міг? Міг. Да. Він побачив пташку, дав їй поїсти, дав їй декілька крихточок хліба поїсти. Часто тепер став приходити, ну давайте спробуємо продовжувати, і часто став приходити на ту місцину, щоб годувати бідолашного птаха. Птах почав потроху звикати до нашого чоловіка, коли наближалася холодна зима. І рибалка що вирішив зробити, як ви думаєте? Можна було б забрати його до себе, доглядати, поки його крило не почне заживати. І ось оцей білосніжний птах, він став окрасою будинку нашого рибалки. А коли він одужав, то рибалка випустив його на волю. І що, птах злетів у небо та подякував
нашому рибалці за допомогу. Можна так сказати? Добре, так. Що нам потрібно зробити? От я тільки що трішечки продовжила основну частину і кінцівку придумала, що птах після одужання, птах полетів, злетів високо у небо і подякував своєму рятівнику за порятунок. Тобто ми тільки що з вами прослухали, ну я склала, я думаю, що кожен із вас, це буде ваше міні таке самостійне завдання усне, на наступний урок може кожен сам продумати свою основну частину, може хтось хоче по-іншому сказати, і свою кінцівку. А зараз нам потрібно з вами скласти план до цього тексту. Ну от перше у нас зачин. Птахи відлітають у теплі, у вирі, молодий білокрилий та лебідь не може піднятися у повітря. У нього, у бідолашного птаха було зламане крило. Про що ми дізнаємося із цієї частини? Що у птаха зламане крило. Отже, перше, що? Перше, посередині пишемо план. План. І пам'ятаємо, що кожен пункт плану ми пишемо з нового рядка. Отже, перше – зламане крило. Можемо так назвати перший пункт плану? Так. Отже, зламане крило. Далі, давайте, ну, давайте спочатку проговоримо, а потім далі. Що трапилося далі з птахом? В основній частині що? Що було в основній частині? Він не зміг піднятися. Тому що... Ну, що було в основній частині? Про що ми дізнавалися з основної частини? Його кормили... Тобто, що це була? Що це було? Допомога кому? Допомога? Допомога птаху, так? Або допомога рибалки. І третє, що? Кінцівка яка? А питай під яким плану, яка? Боже, Коля, в мене зараз голова розірветься, я вам чесно кажу. Ну, з ким я тут балакаю? Кому я все розказую? Будь ласка, і третє, що у нас було в третьому? Ми говорили, що коли птах видужав, він піднявся високо в небо і подякував своєму рятівнику. Як ми можемо назвати третій пункт плану? Дякую. Подяка птаха. Запишіть, будь ласка, три пункти до нашого плану. Він у вас на екранчику. Все. Яна Сергіївна. Так. Ми навіть всі не знаємо, ну от там Кіра, от Злата Свистун, Даша, Максим, со всеми, от хто є на цій конференції, ми не знаємо, коли ми попадемо в ваш клас. Що значить, ви не знаєте, коли ви попадете в наш клас? Ви вже в класі. У кого шумно? Я вже була в класі. Да, Кіра ось приходила. Кіра недавно приходила, Діма приходив. А я ні. Да. Яна Сергіївна. А ви в понедельник до скольки? Ой, я в понедельник до побідного кінця, не знаю.
Ну, до третьої точно. Так, ну що, написали? Так. Написали. Добре, будь ласка. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розбирали, що таке план. Я говорила, що не буду задавати домашнє завдання, але вам потрібно вдома буде повторити ще раз, що таке текст, які є види тексту, яка будова тексту, що таке абзац, що таке план. Ці всі визначення, це все є у нашому підручнику обов'язково. На наступний урок я дам невеличку самостійну роботу з приводу цього, перевірки, як ви вдома попрацювали і повторили. Якщо будете погано повторювати, значить це буде останній раз моя така добра ціль моя.